Доброго ранку, як я обіцяла, гість вже з нами. Талановиту молодь сьогодні я запрошую, не дарма, тому що день знань сьогодні. Дозвольте вас познайомити, Іван Єфімінко у нас в гостях, учасник школи успіху. Отож, як зрозуміло, сьогодні це наша тема, будемо про неї говорити. Що це за школа успіху? Вані теж дуже цікаво узнать. Здравствуйте. Школа успіху – це організована фондом братьев Кличко. Туда отбираются, как нам рассказывали, лидеры с множества областей. В этом году было решено 50 парней и 50 девушек выбрать, и было подано 1043 заявки. Ого, тобто всего 100, да, убрали, это из разных куточков країни. Так, да? Даже был парень Симферополя, но получилось так, что девушки были изначально в июне-июле, а парней уже с 22-го, то есть мы были отдельно. Получилось так, что заявку принимали в начале весны, и условием было, что вы снимаете видео до минуты с рассказом о себе и пишете три текста с поданными темами. Тобто теми вам подавали, да? Так, правильно. Що це були за теми? От, на яку тему, зокрема, ти, Ванечка, писав свій текст? Теми були для всіх одинакові і були такі, як «Почему должен поехать именно я?», «Что я ожидаю от школы успеха?» и третье уже не припомню. Ну, добре. Скажи, от ти кажеш, що туди вже потрапляють лідери. Тобто треба що, бути лідером, щоб потрапити вже до цієї школи? Чи як це? Ні, то фонд должен заметить, что именно тебя нужно делать лидером, и цель фонда – воспитать лидера, чтобы в каждой области был человек, который может вести за собой и может что-то дать другим своим сверстникам, а также людям, которые старше. А чем відрізняється від звичайної школи? Ну, в обычной школе не приедет мэр Переяслав-Хмельницкого и не будет вам вести лекцию, у вас там не будет звездных гостей. Эта школа дает такой шанс, что ты можешь пообщаться с лидерами, которые уже достигли чего-то в этой жизни. И ты можешь у них что-то взять, перенять или же научиться. А кто приезжал до вас? У нас в день было по 5-6 лекций, 2 или 3 лекции. Мы выезжали сами в Киев, поскольку люди были очень заняты и не могли к нам приехать. Школа находилась в Пущеводите. Но также к нам приезжали, как я уже ранее сказал, мэр Переяслав-Хмельницкого, режиссеры. Приїжджало множество знаменитих людей. Тобто це такий мікс був, да? Тобто міксовано вас навчали, якщо режисери, то і зйомкам якимось, може, журналістиці якісь навчали вас? Так, да, було абсолютно різне. У нас в один день могли бути компанія EY, яка займається по бізнесу, консалтингу, і бути EPAM, це лідер в сфері IT. Тобто було абсолютно непредсказуємо, але і цікаво. Яка часова рамка? Це ж як табір. Це як школа табір. Вона, да, ми поїхали туди на 10 днів. І кожен день у нас були якісь лекції. Обов'язково нас привозили на обід. І в 10 вже повинен був бути відбій, оскільки дуже дисципліна требувалась висока. Що тобі найбільше сподобалося? Ну так, да, так багато всього було. Ось ми бачимо фото, это можна прокоментувати. Влад Леготкін, прес-секретар «Контакта» в Україні. Этот парень рассказывал, что добился всего практически с нуля. И ну, практически все менторы, которые там были, и лекторы, рассказывали, что добивались всего сами. Больше всего мне понравился директор фирмы «Папарадо», который рассказывал, что в свое время он занимался продажей стартовых пакетов для мобильных телефонов, но на данный момент это лидирующая фирма в своей сфере. То есть они делают мебель и мешки, ну, тоже. И это номер один в Украине, а также уже проходит на рынок Европы. Ну, там як окрема вікова категорія, да? От, ти ж, Ваня, школяр, да? От, я знаю, там від 14 років до 16. До 16. Тобто всі такі юні, талановиті. А по закінченню, чи дається якийсь сертифікат цієї школи? Да, от, він у тебе з тобою. Хизуйся, показуй його нашим телеглядачам. По окончанню вам видається сертифікат, що ви окончили повністю курс школи успіху. Но есть условия, ты должен участвовать во всех
мероприятия, которые они предоставляют, и не нарушать основные правила школы. То есть фонд Кличка полностью за здоровый образ жизни, и они не приветствуют алкоголь и сигареты. Угу. Тобто після завершення цієї школи ще є якісь обов'язки, да, які, ну, варто нести за собою, якісь правила, да? После это даже не обязательство, угу. Но ты сам понимаешь, что так для тебя лучше. Школа успеха тебя пытается воспитать, а дальше ты выбираешь свой путь сам. Угу. Що ти взяв, от найбільше почерпнув з цієї школи? Чим ти будеш користуватися в подальшому житті? От ти ж тепер лідер, ти маєш бути лідером тепер, ну то розкажи. Один із лекторів к нам приїхав, розказував довгу і красиву річ, і в кінці сказав, що все, що нам потрібно, ми повинні робити самі. Ми не повинні просити у якогось дяді, щоб він прийшов і починив нам дорогу, грубо говоря. Ми повинні самі купити цемент, взяти лопату і піти зробити це. Оскільки це потрібно нам, а не якомусь мужчині. Угу. Доволі так цікаво. А це можна один раз лише, да, поїхати в цю школу? Чи може якось наступного року ще? Можна поїхати як учасник один раз. Угу. Також можна поїхати як ментор. Там у них свій конкурс. Це від 18 років. І можна поїхати як волонтер. Волонтером можна поїхати в будь-якому возрасті, ну, від 14 років. Ти будеш допомагати ментору, буде дітей і на зарядку. Угу. Ваня, чи входить в твої плани далі? Будеш займатися цим волонтерством хоча б в школі? Чи... Ну, я би дуже був рад співпрацювати з фондом Кличко, оскільки це хороша організація і вони роблять добре діло. Я хотів би далі з ними співпрацювати. А ти їздив разом із друзями, чи ти сам їздив? Ні, я поїхав сам, але узнав про этот, про школу успіху від свого друга, який там був як ребенок і як волонтер. Угу. Тобто надихнула саме порада друга, да, поїхати? Я як фотограф заінтересувався тим, що там був майстер-клас від одного знаменитого фотографа. От я й хотіла до цього підійти. Я знаю, що найбільша така хвиля, яка цікавила тебе, це фотографія, тому що ти цим захоплюєшся. І ти почерпнув, да, знання ось з цієї області фотографії? Уви, про фото там було дуже мало, да? Но у нас був базовий фотограф Іванка, угу. Который постійно фотографувала, і можна було в будь-яке час з нею проконсультуватися. Но для себя я ехал туда, чтобы увидеть что-то новое, найти вдохновение. От ми зараз на екранах, це твої роботи, да, бачимо. Да, декілька слів, розкажи про них, от ми щойно бачили. Я путешествую по Україні, фотографирую, і в школі успіху, кстати, було одно обов'язкове условие. Ти должен привести свой проект, тебе будут помогать его разработать, сделать, и в конце ты должен представить его. Мой проект был связан с пейзажами Украины. Угу. Я хотел поднять туризм в Украине на новый уровень, и чтобы люди знали, куда можно ехать и ради чего. И использовать фотографии, чтобы рассказывать, где красиво и куда вы можете съездить отдохнуть. Также у меня в будущем в планах это сотрудничать с отелями, и чтобы люди знали, где можно остановиться, чтобы погулять, посмотреть. Тут доволі так цікаво, да? Такі плани цікаві, але все ж таки сьогодні день знань. Не будемо забувати про це, початок навчального року. Як настрій? Чи є готовність бойова вже до навчання? Ну, вроде бы есть, но все равно хочется еще отдохнуть, кажется, что мало. Но понимаю, что нужно учиться, скоро будут экзамены, и нужно к ним серьезно готовиться. Сегодня всех запитую, какие твои любимые предметы в школе? Фізика. Фізика, вау, це цікаво, так? От, як я бачу, в кожного свої вподобання. Хтось фізика, хтось історія. Дякую, дякую, що прийшов до нас, що знайшов час, тим більше, що 1 вересня ось така вона талановита молодь, так, нашого Миколаєва, наші школярі, учні. Іван Єфименко був у нас в гостях, учасник школи успіху, поділився своїми враженнями та емоціями від участі. Я думаю, що, можливо, надихнув когось із наших, ну, містян Миколаєва, школярів теж взяти участь у цій школі успіху. А чому б і ні? Так, лідери, вирощуємо лідерам. Дякую, гарного продовження дня. Думаю, що ти поспішаєш в школу, не будемо тебе затримувати. Можна? У мене є своя група, де я розміщаю всі свої роботи. Якщо вас заінтересує, ви можете переходити. А також я регулярно викладаю їх на
сайти і групи Ніколаєва. Так, я думаю, що той, хто нас дивився сьогодні, той, хто зацікавиться, обов'язково знайде. Ну, якщо це буде потрібно. Я дякую вам і дякую тобі, Ілля, за те, що набрався мужності сьогодні, не пішов на лінійку, прийшов до нас, допоміг нам провести цей ранковий ефір, цю годину ранкового ефіру, додав такого шкільного настрою. Ти молодець, ти теж молодець. Я вам бажаю успіху в навчанні.